Давайте по результатах по Криму, тому що в Криму ну набагато більше, ніж будь-де інде відбувалися ось такі прильоти. Знову ж, ви так раді сприйняли. Бо мені є що розповісти. Я дивлюсь на широкий загал, ця інформація не пішла, а дарма. Тому, да. А ну є, давайте, пане Владиславе, що вам є що розповісти по Криму? Отже, ми, звісно, радіємо, коли прилітають по ворожих військових об'єктах систем протиповітряної оборони. Знаємо, що знищили на території Джанкойського литовища декілька пускових установок комплексу С-400. Здається, це найбільш така ласа ціль за останній проміжок часу. Все це устаткування вартує щонайменше кілька сотень мільярдів доларів. Але сьогодні мова не про те. Буквально позавчора, здається, в тамтешніх пабліках єпатарійських я побачив відомості про те, що гупала і бавовна лунала в районі першого майданчика. Для некримчан і для, не для мешканців Єпаторії перша площадка чи перший майданчик навряд чи про що скажуть. А от тамтешнім мешканцям ця площадка добре відома, бо саме там знаходяться елементи системи космічного зв'язку. А де це? Добре. Це в Севастополі? Це село Вітіно, неподалік від Євпаторії. Саме там свого часу існував центр космічного зв'язку, який забезпечував ще в часи Радянського Союзу зв'язок з космічними апаратами, які працювали на околоземній орбіті. І якщо ми згадаємо цей комплекс вкупі з тим комплексом, який розташований в районі населеного пункту Сіміозер на поблизу Алушти, це вже південний берег Криму. Там так само таке ж устаткування, яке забезпечувало космічний зв'язок, зокрема в рамках діяльності російської системи позиціонування ГЛОНАСС. То виникає абсолютно слушне зауваження. А не випадково сталося так, що бавовна луна і там, і там. Бо супутника угрупування ворожої армії, воно чимало дошкуляє, по-перше, бо ворог бачить надто багато, а по-друге, це ж один з елементів стратегічних сил ядерного стримування Російської Федерації. І тут ми згадуємо прильоти по тих самих станціях за горизонтного спостереження вороження та Воронеж-М в Горську, відповідно, на території Краснодарського краю. Чи сталося насправді ураження того комплексу Воронеж на території поблизу населеного пункту Орск? Зараз ця інформація лише верифікується, бо різні є думки з цього приводу. Але в будь-якому разі 1800 кілометрів і наш добрий дрон Камікадзе, який завітав туди, це ж лише перший крок. Я певен в тому, що буде і далі, і є чимало інших військових об'єктів такого ж типу на території Російської Федерації, і їх руйнація є надзвичайно важлива, бо в такий спосіб ми потроху виколупуємо очі у російської системи глобального спостереження за повітряним простором. Це, до речі, СМЗР на полі вікні. І ворог втрачає ресурсні можливості щодо негайного та оперативного реагування, в тому числі в рамках глобального ядерного протистояння. І тут цікаво. Цікава історія, бо як ворог може діяти далі, достеменно невідомо. Але те, що свого часу, десь місяця за два тому назад, українська розвідка повідомляла про те, що вона працює над тим, щоб мати на своєму озброєнні дронові системи, які спроможні давати відстань до 3000 кілометрів, я думаю, що на нас попереду чекають дуже чудові звістки, адже те, що сталося одного разу, обов'язково станеться ще і ще. Звісно, що я якось в одному з ефірів з вами говорив, що для мене найбільше муляє очі це летовище оленя на території Мурманської області. Туди, здається, попрямий від наших кордонів близько 2000 кілометрів, можливо 2200. Але я сподіваюся, що будь-які ворожі військові об'єкти, які знаходяться на таких відстанях, будуть для нас ласними цілями. Чому? Тому що у ворога критично бракує систем протиповітряної оборони, надто велика територія Російської Федерації, надто багато різного штибу об'єктів і військових, і об'єктів оборонної промисловості Росії, і об'єктів нафтопереробного комплексу Росії, які варто було б охороняти в контексті того, що українські сили оборони не припиняють реалізацію своїх місій щодо руйнації того самого елементу, який забезпечує бойову місць російської армії. Тому системи нафтопереробної галузі, системи оборонно-промислового комплексу Російської Федерації, системи космічного зв'язку, тощо все це є законними цілями. Я певен в тому, що буде правильно. Знаєте, от законними цілями то воно є.
Тільки ж я бачив реакцію навіть західних оглядачів, аналітиків, там редакторів дуже поважних видань, типу The Economist. Конкретно вони реагували, ну не лише The Economist, багато хто там в Твіттері писали ці пости. Вони реагували на ураження Воронеж-М, Воронеж-ДМ, оцих загоризонтних РЛС, як так доволі негативно, що типу, слухайте, ну Україну, ну ви трохи маєте глузд, типу ви тут просите дати вам дозвіл бити по території Російської Федерації, а самі в цей час от таких ударів по елементах ядерного щита Російської Федерації завдаєте. І тим паче без якоїсь видимої військової цілі. Ніхто не сперечається. Так, це військові об'єкти, це військові цілі, вони законні. Але чи є якийсь реальний сенс, якась, знаєте, зв'язок, кореляція між тим, що от ми зараз уразили, і це має якийсь вплив на поле бою? Ось там цей, наприклад, об'єкт, цю супутникову станцію в Алушті, це саме з неї, звідти фото цієї тарілки, що її уразили. І от який це має сенс? Ми маємо розуміти, що ті саме РЛС, типу Воронеж, вони з одного боку працюють на забезпечення того самого ядерного щита Російської Федерації. Звісно, що з ядерною державою в цьому сенсі нам воювати, мабуть, що не слід, бо ми самі не маємо ядерної зброї. Але ще одна допоміжна функція тих самих РЛС типу Воронеж, вони дають цілі вказівки для такого собі, не на Тарас Каярина, але добре відомого у військовому середовищі комплексу радіоелектронної боротьби, називається він ТАБО. А оце насправді головний біль для наших операторів, зокрема зв'язку, бо він глушить і мобільну, і GPS, і мобільний зв'язок, і GPS зв'язок, і інколи навіть кладе нам інтернет-зв'язок, який ми використовуємо за допомогою Starlink. І от тут, я думаю, що ця бойова робота не є даремною, бо коли ворог втрачає можливість наводити точно ту саму систему радіоелектронної боротьби ТАБО, тут ми отримаємо певну перевагу. Я сподіваюся, що в перспективі це питання буде більше ретельно досліджено, бо одна з ключових переваг нинішньої російської армії на полі бою полягає в тому, що вони щонайменше два останні десятиріччя не витрачали дарма, створивши досить розгалужену багаторівневу систему радіоелектронної боротьби, починаючи від тактичного рівня до стратегічного. І та сама станція радіоелектронної боротьби ТАБУ чимало дошкуляє нашим Збройним силам. А отже, те, що нам дошкуляє, має бути зруйновано, знищено. І тут я не згоден з тими наріканнями з боку наших західних партнерів, мовляв, ми не туди суємо свого носа. Зачекайте, шановні. Трива війна, 11-й рік поспіль. Можливо, варто ставити питання дещо в іншому форматі. Україна, як країна, яка потерпає від ворожої агресії, має право використовувати будь-яку компоненту для того, щоб досягти успіху на полі бою, для того, щоб ворожі витрати були настільки непідйомними для російської економіки, для російського уряду, для російського народу, щоб вони не назавжди відмовилися від своїх алармійських планів у відношенні нашої країни. Бо надто багато росіян прагнуть. Вони прагнуть знищити Україну як державу, українство як складову спільноту народів світу. Тому йдіть до біса, шановні чи не дуже шановні радники та порадники. Наші сили оборони працюють в такий спосіб, щоб максимально послабити бойовий потенціал російських окупантів.